Співробітники СБУ припинили на Черкащині діяльність чергової проросійської пропагандистки. За даними досудового слідства, мешканка Сміли через соцмережу «Однокласники» ширила пости, в яких героїзувала рашистських загарбників та співчувала втратам російських військ. У публікаціях жінка відкрито підтримувала та виправдовувала окупантів, задіяних у так званій військовій спецоперації, та репостила матеріали із злочинною символікою. Слідчі СБУ повідомили пропагандисті про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Заходи з викриття зловмисниці проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.